Російський Мінкульт екстрено вносить до реєстру викрадених картин картину Архипа Куїнджі «Айпетрі. Крим». Як повідомив директор департаменту музеїв відомства Владислав Кононов, заходів вживають, аби запобігти вивезенню полотна за кордон. Нагадаю, напередодні з Третьяковської галереї в Москві невідомий виніс полотно відомого художника Архипа Куїнджі. Під виглядом працівника музею він дістав картину з рами і втік. Відвідувачі галереї повідомили, що поліція одразу перекрила виходи і оглядала людей. Утім, результату це не дало. Третьяківська галерея крадіжку поки не прокоментувала. Майстер пейзажного живопису Архип Куїнджі народився 27 січня 1842-го в селі під Маріуполем. Виставка на його честь відкрилася у Третьяківській галереї учора до дня народження художника. Никого не вызвали, просто огородили. Оградили, все закрыли помещение и все. И никого не пускали внутрь. Рассказали, что мужчина зашел и вытащил из рамы картину, и как-то унес. Но мы посмотрели, она сделана на картоне, то есть свернуть ее не получится. Видимо, он куда-то под одежду или куда-то в портфель убрал.